понівечені могили, зламані лавиці, купи обрізаних гілок на пам'ятниках, розкидане сміття. Так виглядає центральне кладовище Мукачева, що на околиці вулиці Матросова на виїзді з міста. Приїхали зараз весною, сюди нельзя подойти. Значить, дерев'я завалені, повалені надгробні пам'ятники, хрести поломані. Подойти нельзя. Це просто безпреділ. Так не можна. Ну, самі подивіться, навіть у нас у селі такого не робиться. Люди убирають за собою, що нарубали, то так і не раз убирається. А тут нарубали і все лишили. Це вже треба мати совість. Вандалізм. Там взагалі капець. Води нема, нічого нема. Там взагалі там кошмар. Трава, от ідіть подивіться, свалки такі на тротуарі. Лопата. Порядок робив у себе. Та що, ну, грязно, мусор. Ну, все одно, а кіко тільки людей робить. 3-4 чоловіка таку територію не оберуть хіба. Ні, звісно. Кладбище чи міська влада пусть займається. Пан Леонід каже, звернувся з усною скаргою до управління міського господарства, аби прибрали територію цвинтаря та привели до ладу понівечені надгробні плити ще 3 тижні тому. Поки результату нету. Наведемо порядок, а толку що? От толк. Значить, здесь одна могила тільки убрана, що самі убрали, да? Я можу убрати це все, да? Можу убрати. Вот. Мені труда не составляє. Но, скажу, ти сам попіляв, ти поваляв надгробні пам'ятники, значить, давай восстанавливай. Кому це треба? Хто-то должен за це відповідати. Я наведу порядок, я ще буду відповідати потім. Значить, хто за це відповідає, пускай це устраняє. Варто додати, з 13 лютого 2018 року зросли тарифи на ритуальні послуги, що надаються Мукачівським міським комунальним підприємствам ремонтно-будівельне управління. Відповідне рішення затвердили депутати Мукачівської міської ради на сесії. Проте люди обурені, ціни підняли, а центральне кладовище як було у занедбаному стані, так і залишилося.